та відеофіксацію. Як це працює зараз, будемо говорити із представниками поліції. Вони в нашій студії. Це Тарас Гуменюк, заступник начальника управління превентивної діяльності ГНП у Хмельницькій області, та Ігор Лежнюк, начальник відділу розшуку та опрацювання матеріалів ДТП управління патрульної поліції у Хмельницькій області. Доброго ранку вам. Вітаю. 1 червня виповнився рік роботи системи автоматичної фото-відеофіксації порушень правил дорожнього руху. В поліції кажуть, що за цей час кількість смертей на дорогах зменшилась на 17%. Маємо коментар з цього приводу першого заступника начальника департаменту патрульної поліції МВС України Олексія Білошицького. Давайте послухаємо. У порівнянні з минулим роком у нас на 17% зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод із загиблими. І на 14% зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод із травмованими. Якщо говорити в цифрах, це в цифрах людського життя і здоров'я загинуло на 133 особи менше і травмувалося на 1010 осіб менше. За словами Олексія Білошицького, завдяки роботі систем автоматичної фото-відеофіксації порушень ПДР за рік було складено понад 1 700 000 постанов. Це 85% із них було оплачено. В результаті до бюджету надійшло майже 260 мільйонів гривень штрафів. Розкажіть, будь ласка, як відбувається сплата штрафів і що з тими, хто, власне, не сплатив штрафи? На сьогоднішній день відбувається згідно вимог чинного законодавства, саме Кодексу України про адміністративні правопорушення, особа, яка вчинила адміністративне правопорушення, а саме зафіксовано перевищення швидкості, швидкісного режиму, якщо вона протягом 10 днів добровільно сплачує, вона може сплатити, при цьому отримати знижку 50%, а саме штраф буде сплачений на 50% тільки від суми самої загальної. Якщо, до прикладу, людина не бажає платити, на протязі 15 днів формується адміністративні матеріали і направляються до виконавчої служби для примусового стягнення з особи. Ну, зазвичай водії як на штрафи реагують? Готові оплачувати? Так, звичайно. Там, по-перше, водію приходить фотографія, де зображено його автомобіль, де відображено місце скоєння, де відображено швидкісний його режим. Відповідно, оскаржити дану постанову майже неможливо. Тобто, водії, відповідно, якщо порушують, то вони вже бачать свій автомобіль і є вже всі наявні докази того, що він вчинив. Ну, а як відбувається сплата? Чи вони перераховують кошти на якийсь рахунок, чи приходять у відділення? Ну, якщо особа дізналася безпосередньо сама, то на сайті головного сервісного центру МВС України є QR-код на кожній постанові. За допомогою цього QR-кода можна сплатити цей штраф через мобільний додаток, там, Приват24 чи іншого якогось банку. От, пане Ігоре, до речі, є такі додатки, в яких можна побачити, чи є в тебе штрафи, чи ні. Ти вводиш там номер автівки своєї, номер паспорта, і там нібито є всі дані. Чи правдиві ці дані в цих додатках? Ну, найправдивіші дані – це в програмі «Дія». Тобто, в кожного особи є це державна програма, державний, скажімо так, інтернет-ресурс, який надає відповідну таку інформацію, достовірну. З приводу цих мобільних додатків важко сказати, наскільки вони достовірно показують. Але, як показує практика, в більшості випадків вони показують вірно. Чи можна сказати, що ця відео, фото, фіксація – це така досить непогана допомога поліції? Ну, це, по-перше, не допомога для поліції, а для направлено, цілеспрямовано на зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод, кількості травмованих людей, збереження життя людей. Оскільки на сьогоднішній день, якщо взяти саму статистику дорожньо-транспортних пригод, то статистика дуже така висока. Тобто, якщо взяти тільки на теренах Хмельницької області, за 5 місяців травмовано 226 людей і майже більше як 30 людей загинуло. Тобто, якщо ми беремо цей проміжок часу, то майже кожен третій день гине одна особа. За допомогою цієї фотофіксації зменшується кількість, оскільки, опять же, ми говоримо про те, що кількість і важкість ДТП залежить від тої швидкості, з якою рухаються автомобілі. Угу. Тобто, чим більше швидкість, тим тяжкіші наслідки. Тобто, якщо ми говоримо про швидкісний режим там, в населених пунктах, то він дозволений 50 км на годину правилами дорожнього руху. І коли люди їдуть зі швидкістю там 80, 90, 100 і вище, відповідно, і гальмівний шлях зупиночний їхній більший, відповідно, і під час зіткнення або маневрування в них
менше шансів уникнути дані дорожньо-транспортні пригоди. Ну от ми маємо свіжу інформацію про ДТП, про ще одне ДТП у Хмельницькій області. 4 людини отримали травми внаслідок ДТП. Сталося воно у селі Маниківці Дерожнянського району. Автомобіль «Мерседес» потрапив у ДТП. Негайно було направлено рятувальників 11-ї державної пожежно-рятувальної частини. На місці пригоди рятувальники деблокували з автомобіля пасажирів та водіїв, після чого за допомогою нож транспортували до карети швидкої допомоги. Пане Тарасе, якщо ми будемо говорити все-таки про ДТП, і ось поєднання ДТП з цією фото-відеофіксацією, чи впливає на психологію водія те, що він знає, є фотофіксація, є відео, буду їхати з меншою швидкістю, аби не натрапити на штрафні санкції? Певний, що впливає. Ви знаєте, я навіть по собі, я вже давно за кермом, як водій, я навіть правоохоронець, я вам запевняю, що коли я їду і бачу знак, а такі в нас вже є розставлені по дорозі фотофіксації, я по-перше, намагаюся не перевищувати швидкісного режиму, але я завжди собі пам'ятаю, що а вдруг, а може вже такі тут знаки встановлені. Тому я знижую швидкість і я вболіваю на те, що в нас швидко вони будуть встановлені ці камери відеофіксації, що однозначно дасть нам позитив. В яких місцях варто би встановити на майбутнє і де вони є? Тому що, наприклад, якщо водій знає, що отут є камера, він може саме в тому місці пригальмувати. Яка кількість буде достатньою? От якраз Ігор Васильович вам зараз каже. На сьогоднішній день, якщо ми говоримо про місто Хмельницький, то проводилась аналіз місць скоєння дорожньо-транспортних пригод, місць найбільш скупчення таких пригод. На сьогоднішній день є таких 4 місця. Це Вінницьке шосе, в'їзд в місто з міста Вінниці. Потім і другий – це проспект Миру, медтехніка, або проспект Миру, здається, 76 адреса там. Третє місце – це буде Прибузька від Старокостянтинівського шосе до Трудової, Прибузька Герцена. І четверте – це Кам'янецька, виїзд з міста навпроти ресторану, десь в тому місці Веселка. От якщо це попередньо ці місця, які на даному етапі проходять узгодження. А от наскільки необхідно водіям знати ці місця? Тобто за законом він має бути попереджений про те, що є фото-відеофіксація? За законом, скажімо, по-перше, водії, коли отримали посвідчення водія, вони вивчали правила дорожнього руху. І незалежно від того, попереджений він чи ні, він вже повинен їх дотримуватись. Оскільки ми не можемо попередити, що якщо він буде їхати 70 км на годину і раптово вийде дитина на проїзну частину, що він може зупинитись. Тобто він вже має розраховувати на те, що він має виконувати правила дорожнього руху безпосередньо, ті, які прописані кожному водієві. Так же само пішоходу. З приводу того, що попередження, так, вони будуть попереджатися, і, як ми говоримо, Тарас Миколаївич говорив, що якщо водій їде по автошляхах міста чи населеного, за межами населеного пункту, і бачить відповідний знак, що буде вимірюватися швидкісний режим, відповідно, це психологічно впливає, вони зменшують швидкість, і, як ми бачимо, по фіксації самих порушень, в тих місцях вони зменшуються, оскільки водії розуміють, що там стоять, перевіряють швидкісний режим, відповідно, намагаються його дотримуватись. Пане Ігоре, також ще була інформація про те, що у центрі Хмельницького на вулиці Проскурівській вночі перехожі відзняли на відео водія автівки, який поводився неадекватно і, ймовірно, перебуваючи під дією наркотичних засобів. Вгамували кермувальника патрульні. Чи знаєте про цю ситуацію, так, і що дійсно з цим водієм? Ну, про цю ситуацію мені безпосередньо невідомо, але як є механізм відпрацьований і передбачено Кодексом України про адміністративні правопорушення відносно цього водія, якщо дійсно така ситуація була і небайдужі громадяни повідомили на лінію 102 про дане повідомлення, відповідно відбулася фіксація даного правопорушення і направлення, якщо він був в нетверезому стані, адміністративні матеріали до суду. Та давайте ще згадаємо, ми розказували з вами про те, що ви визначили місця, в яких є фото-відеофіксація. Чи плануєте ви встановлювати фото-відеофіксація навпроти бібліотеки ХНУ, та там, де на Кам'янецькій, там і освячували цей перехід, і з ним і інше робили? Ну, щодо того? З приводу пішохідного переходу, який для бібліотеки по вулиці Кам'янецькій, то на сьогоднішній день дане місце не є місцем концентрації дорожньо-транспортних пригод, оскільки декілька років назад там провели реорганізацію дорожнього руху, а саме всі знаєте, що там встановили світлофорний об'єкт, регульований пішохідний перехід,
стоїть на сьогоднішній день. Окрім того, поставили паркан, який обмежує раптовий вихід пішоходів поза межами пішохідного переходу. Відповідно, на сьогоднішній день іменно на цьому місці немає наїздів практично на пішоходів. Ну, насправді, також ми маємо коментар від заступника міністра внутрішніх справ Антона Геращенко. Він сказав про те, що Міністерство внутрішніх справ України пріоритетом в своїй роботі залишається таки безпеку громадян, тому фото і відеофіксація і їхні прилади лише будуть зростати, і до кінця року їх буде 400 одиниць. Давайте послухаємо. Рівно рік тому запрацювала система фото та відеофіксації ПДР. Одне із найголовніших завдань держави та МЗС – охорона здоров'я та безпеки наших громадян на дорогах. На цей час встановлено 130 камер відеоспостереження. Всього на цей рік було закуплено 120 одиниць. Ми очікуємо, що до кінця року будуть докуплені ще потрібні камери і загальна кількість зросте до 400 стаціонарних камер. За загальним планом, до 2024 року в Україні має з'явитися 1500 камер у тих місцях, де зберігається аварійна небезпека. Також додам до слів Антона Грашенко те, що наразі тестуються 4 машини, на які встановлені радари, що дозволяють фіксувати швидкість зустрічної машини та авто, яке обганяє. А до 2024 року пропонується запровадити 550 камер, які фіксують порушення швидкісного режиму у русі. Також наразі по Україні зараз є 117 пристроїв трукаум, які теж контролюють швидкість водіїв. Пане Тарасе, якщо ми будемо говорити про ті одиниці техніки, які є зараз, чи достатньо цього обладнання, яке є наразі, аби фіксувати порушення по всьому місту? Дивіться, от я хотів би ще дам зараз відповідь на запитання і хотів би вернутися до попереднього, коли ми говоримо про встановлення камер. Чи ми будемо повідомляти водіїв? От Антон Геращенко і попередники всі, хто коментував аварійність на дорогах, завдання стоїть не наповнити бюджет, завдання стоїть зменшити аварійність і травматизм на дорогах. Для чого сьогодні закупляють все більше техніки, ставлять більше камер відеофіксації? Для того, аби знову таки зменшити, каже мій колега, 30 чоловік, понад 30 чоловік померло, загибли. Навіть якщо це буде 10 чоловік, ну, не дай Боже взагалі, щоб люди мерли. Якщо ми будемо йти до зменшення тенденції, стратегія Міністерства внутрішніх справ така, щоб знизити аварійність до нуля. Тому ми будемо закуповувати камери, шукати шляхи вирішення цієї проблеми до тоді, поки ми не вийдемо на рівень нуль. Скільки б це не було часу. Тому ми зараз, звичайно, що по всій області в нас трапляється ДТП, і так само, як на території міста Хмельницького, і на території Хмельницької області є аварійні ділянки дороги, де ми звертаємося до органів місцевого самоврядування з метою виділення коштів під наші програми, щоб встановити подібні камери. Тому ми намагаємось, де нам не виходить, ми будемо відпрацьовувати ці аварійно небезпечні ділянки дороги, щоб різними шляхами, і відпрацюваннями, і автомобілями, як каже Антон Геращенко, і встановленням стаціонарних камер відеофіксації. А от руками діють вже, напевно, не перший рік, так? Чи вони дієвими є руками вимірювання? Тому що вони теж мають бути попереджені, так? Я знаю, що має бути обов'язково знак там за 100 чи скільки метрів, що буде відеофіксація руками. Як водії реагують, і чи дійсно воно допомагає більше порушників знайти? Ну, питання стоїть не виявлені порушників, а зменшені кількості дорожньо-транспортних пригод і тяжкості їх наслідків. Тобто, відповідно, звичайно, кожного дня виявляється велика кількість порушень швидкісного режиму. Тобто, і на всіх ділянках, де вимірюється швидкісний режим приладами ТРУКАМ, стоять відповідні дорожні знаки. Ця інформація висвітлюється безпосередньо як на сайті управління патрульної поліції Хмельницької області, так як і головного управління Нацполіції в Хмельницькій області, так і на сайті департаменту. Тобто ця інформація є доступною. Також навіть на сьогоднішній день вже в певних, скажімо так, мобільних додатках, які допомагають Google карти і інших, вносять цю інформацію про дані камери для того, щоб добитися, скажімо так, хоча б психологічного від людей про те, що вони можуть знати і знали про те, що попереду будуть стояти, вимірювати і відповідно попереджати про те, що
можуть вчинятися відповідні адміністративні правопорушення. Ну і власне от про додатки давайте поговоримо, тому що розробляють законопроект, згідно з яким водії самостійно зможуть фіксувати порушення правил дорожнього руху. Цей додаток називається «Дія». Про це на прес-конференції заявив заступник Міністерства внутрішніх справ Антон Геращенко. Чи знаєте ви, я думаю, знаєте про цей додаток, так? І наскільки він допоможе не виявити порушників, так як ви говорите, та зменшити кількість дорожньо-транспортних пригод? Ну, я вважаю, будь-який метод, який йде на зменшення аварійності, я буду вважати ефективним. Тому я дуже сподіваюся, що він скоро запрацює. Давайте пояснимо, так? Це коли люди можуть, якщо ти бачиш порушення, ти можеш його фіксувати на свій телефон або на камеру машини, носій, так? Інформацію, так? І передавати поліцейським, так? Так, точно, так. Так, як це далі буде працювати? Ну, а далі буде працівник поліції, власне, відшуковувати даний транспортний засіб, водія, який ним керував, і накладати на нього штрафні санкції. А от чи готові водії підставляти інших водіїв? І так, дійсно заявляти про такі правопорушення? Тому що є ж якась водійська етика, є оце підмигування фарами, коли ми бачимо працівників поліції. Так? Але є. Наскільки готові водії, так, дійсно, заради безпеки на дорогах виявляти правопорушення? Але з іншої сторони є 10%, які планують та... нагородження. Да. Ну, по-перше, там буде система заохочення, це по-перше. А по-друге, от ви водії? Я так, ну, здебільшого. От скажіть, будь ласка, от ви коли їдете нормально, не порушуючи правила дорожнього руху, так? Так. Ну, наприклад, тянучка не йде, там, насте, так? І коли виїжджає водій, так, на зустрічну смугу руху, так, і нагло починає пробиватися в ряди, так? Вас це не обурює? Обурює. І так обурює кожного, повірте. А якщо ти можете кожного. Це ще отримати 10%? Я вам хочу сказати, що я впевнений, що там, ну я не знаю, як воно буде по факту, але я впевнений, що буде багато ідейних людей. Тобто, які будуть дійсно, і ми на це вболіваємо, які будуть дійсно намагатися саме от, ну, в нашому розумінні знизити аварійність, а в розумінні водія припинити хамство на дорозі. Це буде анонімно чи водій, на якого... Відкрито, чи ж ні? Тобто водій, до якого прийшла от така от скарга, буде розуміти, хто на нього поскаржився? Розумієте, у нас, виходить, водій, який, чи особа, яка зафіксувала адмінправопорушення, вона і є свідком. Так. Тобто у разі, якщо це протокол буде підвідомчий, наприклад, ну, до прикладу суду, так, його зможуть викликати як свідка в суд для того, щоб дати покази, щоб сказати, що він саме бачив. Тому ми ще не знаємо, як буде працювати, але я думаю, що це буде гласно. Ну давайте тоді розкажемо, які найчастіше правила дорожнього руху порушують хмельничани і на які найбільші розміри штрафу можуть бути. Так 10% – це дуже цікаво. Дуже коротко, тому що маємо мало часу. Так. Ну, найчастіше порушують правила дорожнього руху, це перевищення швидкісного режиму, про те, що ми зараз всі говоримо. Друге найчастіше порушення – це порушення правил маневрування, а саме населених здійснення проїзду перехресть на заборонений червоний сигнал світофора. І одне із таких порушень, яке тягне за собою також велику кількість наїздів на пішоході, це порушення правил проїзду нерегульованих пішохідних переходів. За це на сьогоднішній день передбачено штраф 340 гривень. От, якщо ми говоримо про невиконання вимог дорожнього знаку або перевищення швидкісного режиму до 20 кілометрів. Якщо водії порушують швидкісний режим більше, як на 50 кілометрів, там вже штраф 1700 гривень, зовсім немаленький. Відповідно, можна порахувати 10%, скільки це буде. Угу. Кожен може задуматись. Дякую вам, пане Ігоре. Так, я нагадаю, що ми говорили про фото та відеофіксацію правопорушень. Обов'язково продовжимо цю тему в головному дні та в головному вечорі. Там більше деталей дізнаватися. В нас в гостях в ранковому ефірі був Тарас Гуменюк, заступник начальника управління превентивної діяльності ГУНПА Хмельницької області, та Ігор Ложнюк, начальник відділу розшуку та опрацювання матеріалів ДТП управління патрульної поліції у Хмельницькій області. Ми дякуємо, що ви завітали до студії головного ранку, і ми після невеличкої паузи повертаємось. Ви повинні знати про це.
Ви будете вражені тим, що побачите і почуєте.